Ціна на газ і держбюджет 2012 проти ночі. Народні обранці вирішили не тягнути, розглянути головний кошторис саме сьогодні. Напередодні Кабмін ухвалив проект бюджету та доправив його до Верховної Ради. В найближчі 12 місяців країна має жити з дефіцитним бюджетом, що вже, в принципі, стало традицією. Інфляцію очікують на рівні 7%, це офіційно. Ціна російського газу, нагадаю, закладена на рівні 416 доларів за 1000 кубометрів. Олена Квасні зараз з нами в прямому зв'язку. З нами у неї запитаємо про останні подробиці. Олено, вітаю. Наскільки затягнеться цей процес, ваші прогнози і чим цікавий новий бюджет? Чи збільшаться, до речі, виплати чорнобильцям та афганцям? Вітаю, Олено. Депутати щойно проголосували у другому читанні за бюджет. І найцікавіше відбувалося перед самим голосуванням, тому що спікер Литвин запропонував депутатам позбавити себе пільг. Це і безкоштовний проїзд, авіаперелід, і деякі матеріальні допомоги, які стосувалися після того, як депутата звільнять, або він звільниться сам і ще не знайшов свою роботу, також медичного забезпечення, лікування і таке інше. Тобто вийшло так, що разом із бюджетом депутати позбавили себе цих пільг, але оскільки за бюджет не голосувала опозиція, то і вийшло так, що вона і не голосувала за позбавлення себе пільг. Чим, власне, їй потім із трибун провладні депутати дорікали. Однак своє рішення не голосувати за бюджет опозиційні депутати пояснювали, звісно, іншими причинами. Йшлося про те, що до другого читання не враховані їхні поправки, які стосувалися соціальних виплат чорнобильцям, афганцям, дітям війни, ветеранам війни і іншим пільговим категоріям громадян. Б'ютівець Андрій Павловський, депутат, показав нам текст документу, бюджету, в якому у прикінцевих положеннях написано, що виплати пільговикам залежатимуть від рішення Кабміну, є чи нема для цих виплат гроші у бюджеті. Фактично, за його словами, це завуальоване таке подання законопроекту, проти якого чорнобильці і афганці протестували і, власне, і ламали паркани під Верховною Радою. Прошу послухати пряму мову Андрія Павловського. З подивом я тут читаю прикінцеві положення закону про бюджет, де написано, що цим законом установити, що припиняють дію норми і положення законів про постраждалих з Чорнобильської катастрофи, дітей війни, про пенсійне забезпечення військовослужбовців, міліцію, прокуратуру, про охорону здоров'я, про статус ветеранів війни, про пожежну безпеку, про жертв нацистських переслідувань. Тобто всі ці соціальні категорії громадян, норми щодо розміру їх соціальних виплат, соціальної допомоги, соціальних пільг призупиняються законом. Натомість провладні депутати заявляють про те, що виплати не будуть зменшені, а міністр фінансів Федір Ярошенко навпаки навіть назвав реальні суми, конкретні суми підвищення. Прошу послухати його. Прийняті рішення уряду щодо суттєвого підвищення рівня соціального захисту чорнобильців на 1,8 мільярда гривень. В цілому видатки зведеного бюджету у 2012 році складатимуть 461,7 мільярда гривень, що на 3,2 мільярда гривень менше, ніж у першому читанні, та на 35 мільярдів більше порівняно з 2011 роком. Такі розбіжності у трактуванні одного і того ж самого документу опозиційні депутати пояснюють тим, що провладні депутати, кажучи про те, що виплати не будуть зменшені, говорять справді правду, однак вони не договорюють, не кажуть про те, що виплати будуть ті самі, але з урахуванням інфляції вони знеціняться, тобто реально все одно люди отримуватимуть менші гроші. Ще хочу сказати про те, що опозиційні депутати мали ще деякі плани на сьогоднішній день. Тобто вони вкотре хотіли внести до порядку денного законопроект про декриміналізацію статті, за якою судять Тимошенко, і вкотре їм це не вдалося. Ілона, у мене все. Дякую, колего. Це була Олена Квасні з парламенту, де зараз розглядають бюджет наступного року. Ну, очевидно, що повторних виступів афганців та чорнобильців не уникнути. Ну, побачимо, ще розгляд триває.